Приємно бути в Одесі, і хотів би я вручити посвідчення і привітати нового голову Одеської обласної військової адміністрації, нового начальника. Як я і говорив, що в пріоритетних областях з точки зору безпеки, фронтових або в тих областях, які мають велику загрозу з боку Російської Федерації, ми будемо знаходити досвідчених людей, кадрових людей, які мають досвід в правоохоронній сфері або з військовим досвідом. Тому хочу сьогодні Олега Олександровича привітати Кіпра. Дуже дякую за вам. Тому я не знаю, чи вітати з цим, але те, що, тому що це не свято, велика відповідальність. Одеса, область для нас – це велика пріоритетна територія нашої незалежної держави. Я думаю, що ваше завдання, ви знаєте, з точки зору свого досвіду, краще, ніж я сформулюю, але тим не менш, координація всіх інституцій військової частини. Thank you.